При здійсненні рибоохоронних заходів на території області, то любителі рибалки, також громадяни розказували нашим патрульним, що от були такі от випадки. Люди, похожі в формі на нашу, приходили, знімали без господарські знаряддя лову, які мають право знімати тільки контролюючі органи та поліція. Відповідно чинного законодавства, також підходили до рибалок-любителів, провокували конфліктні ситуації. Ну це так, знаєте, з їхніх слів ми просто вирішили попередити населення, що такі випадки можливі. Державний інспектор органів рибоохорони або рибоохоронного патруля, як зараз нова назва, він підходить до порушника, представляється, каже свою посаду, фамілію, ім'я, отчество, на вимогу пред'являє посвідчення, не опускаючи його з рук. Дає можливість ознайомитися з містом викладеного посвідчення та також співвідношенням фотографій, чи це дійсно його. І тоді вже починає викладати суть скоєного правопорушення або суть питання, якого, відповідно якого він звернувся до даної особи.